друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал «Переможемо разом». Поки в Полтаві та у Львові траур, рада регоче та міняє ліжка в борделі, залишаючи тих самих працівників на своїх місцях. В той же час ось, що пишуть про відставки телеграм-канали. Кулеба міг піти у відставку в квітні, але цьому перешкодив тиск з боку США, The Economist. Долю глави МЗС України Дмитра Кулеби було вирішено ще в квітні 2024 року, коли заступником глави Офісу президента Андрій Сибіга став заступник міністра закордонних справ, пише The Economist з посиланням на свої джерела. Але тоді відставки не відбулося через тиск на Держдепу США. Як зазначає видання, напруженість між президентом України та Кулебою зростала з початку бойових дій у 2022 році. Міністр користувався повагою серед іноземних дипломатів у Києві та на Заході, але його тонка дипломатія не завжди відповідала грубій та емоційній риториці його боса. Зараз, коли у США триває передвиборна гонка, увага зосереджена на іншому, розповів один із співрозмовників. При цьому видання зазначає, що міністерські перестановки навряд чи вплинуть на уряд або лінію фронту. Віктор Уколов підкреслює, що ми за деревами побачили ліс, це окремі відставки замість відставки прем'єра його всього кабінету міністрів, що має бути за Конституцією уже давно як наслідок розпаду коаліції монобільшості. Це гібридна урядова криза. Замість того, щоб офіційно створити нову коаліцію депутатських фракцій та обирати нового прем'єра і уряд, і влада клеїть дурня, відправляючи у відставку окремих міністрів, схоже, за призначеннями посадами в уряді на Банковій спробують гарантувати собі 226 голосів. Ірина Фріза писала наступне. Сьогодні Верховна Рада звільнила 4 міністра, при тому, що ще у 5 міністерствах замість керівників зараз сидять ТВО. І це в умовах воєнного стану у державі. Відбувається де-юре обнулення виконавчої гілки влади, демонтаж державного управління. Відсутність нових призначень, головне відсутність розуміння того, хто може бути призначеним на посади, викликає серйозні питання щодо спроможності роботи Кабінету міністрів України узагалі. Така ситуація підриває довіру до влади та створює умови, за яких уряд взагалі не зможе легітимно виконувати свої обов'язки. Це особливо критично під час воєнного стану, коли від координації та дій уряду залежить не лише економічна стабільність, але і безпека держави. Кадрові вакууми матимуть негативні наслідки для держави. Верховна Рада продовжує втрачати свою суб'єктність, звільняючи міністрів, більшість з яких навіть не з'являються у залі, не кажучи вже про звітування про свою роботу. У регламенті Верховної Ради України зазначено, що міністр, який подає у відставку, зобов'язаний подати звіт про виконану роботу. Цей звіт розглядається спочатку профільним комітетом, а потім має бути заслуханим на пленарному засіданні Верховної Ради. Всі ці кадрові маніпуляції негативно впливають як на внутрішню ситуацію у державі, так і міжнародну репутацію України. Партнери та союзники можуть сприйняти таку ситуацію як ознаку нестабільності та невизначеності в українському уряді. Що може вплинути на міжнародну підтримку зараз, коли країна перебуває у стані війни, пріоритетом може бути забезпечення безперервності та ефективності державного управління, неуправлінський хаос та жонглювання посадами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом!